найкращі вітання. 1 жовтня розпочався новий субсидійний період. Зустріч журналістів з членом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України. Центральний парк Вінниці відтепер прикрашає пам'ятник Миколі Леонтовичу. Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. Жителям області, які отримували субсидію в неопалювальний сезон та яким була призначена нульова субсидія, соціальну допомогу нарахують автоматично. Звертатись до органів пенсійного фонду немає потреби, повідомила під час брифінгу Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. З 1 жовтня розпочався новий субсидійний період – опалювальний. Люди, які вперше мають отримати нарахування, чи в яких відбулись зміни соціального стану або ж мали борги, повинні подати заяву до органів Пенсійного фонду особисто, поштою або ж в електронній формі. Три категорії, яким було нараховано субсидію і вони її отримували, або ж нараховано нульовий розмір субсидії, або людина автоматично отримувала пільгу замість субсидії в неопалювальний період, звертатися за перерахунком субсидії на опалювальний період не потрібно. Такий перерахунок ми зробимо автоматично. Майже 90% субсидіантів має таке право. Разом з тим, для призначення житлової субсидії на опалювальний сезон варто звертатись до Пенсійного фонду обов'язково, якщо документи на призначення субсидії подаються вперше. Якщо у призначенні житлової субсидії на неопалювальний сезон було відмовлено. Тут можуть бути різні причини, якщо, наприклад, не визначені доходи, якщо у домогосподарства були борги, а тепер вони погашені, в такому випадку на опалювальний сезон обов'язково потрібно звертатися. Суха трава, рослинні залишки, очерет та сміття горіли на території Вінницької області. Пожежі площею 2 гектари гасили рятувальники в Гайсинському та Хмельницькому районах. Вкотре бійці ДСНС нагадують жителям області про правила пожежної безпеки на відкритих територіях, нехтування якими призводить до масштабних пожеж. Розвиток українського мовлення, ситуація з радіочастотами в прикордонних районах, доступність друкованих видань для громад та заходи протидії ворожій пропаганді. Про це говорили із журналістами на зустрічі з членом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України Максимом Онопрієнком. Окрім обговорення ключових питань, нагородили також і мас-медійників Вінниччини почесними грамотами Національної ради. Для більшої обізнаності журналістів Вінниччини з сучасними проблемами радіо та телебачення держави провели ще й тренінг із медіаграмотності. Ми практикуємо, стараємося постійно виїзди в регіони для того, щоб поспілкуватися не тільки з нашими представниками в регіонах, але і з місцевими, з регіональними медійниками. Будь-яка комунікація, вона краще один на один. Ми спілкуємося онлайн, ми там листуємося, але от хотілося наживо поговорити про проблематику, яка існує. Вона є, і це, зокрема, питання комунальних медіа, які повинні перейти в статус публічних аудіовізуальних медіа. Це питання мовлення на прикордонні, тому що Вінницька область також має кордон з Молдовою і сюди добиває сигнал Придністровської невизнаної республіки. Тобто нам було про що поспілкуватися. Російські окупанти через медіа, соціальні мережі та інші інформаційні канали намагаються поширювати і нав'язувати неправдиву та ворожу інформацію. Як розрізнити фейки від правди та що таке когнітивні війни, розповідали фахівці-медійники майбутнім журналістам та всім зацікавленим молодіжному центрі «Квадрат». Дезінформацію відтепер ворог найчастіше поширює саме через соціальні мережі, тим самим впливаючи на свідомість людей. Як розпізнати провокаційну, ворожу інформацію та фейки, розповідали фахові журналісти майбутнім мас-медійникам. В сьогоднішніх умовах ми живемо уже в середовищі, коли йде інформаційне і когнітивне протистояння, і ми пробуємо розібратися взагалі-то в елементах, от і в механізмах.
в інструментах, якось це працює. Особливо це важливо для журналістів. Тому що журналісти, це якраз журналістська діяльність, вона пов'язана з інформаційними війнами. Тому що когнітивна війна – це вже не до журналістів. Це вже більше до літераторів. Студентка факультету журналістики Дар'я Саволюк, як майбутня масмедійниця, прагне знати, як розрізняти фейкові новини від достовірної інформації. Сьогодні дуже багато цікавої інформації, актуальної насправді на сьогоднішній день, адже зараз іде дуже активна така інформаційна війна проти України, і тому такі знання допоможуть нам в боротьбі з нею. Я думаю, що на сьогоднішній день, враховуючи сьогоднішні події, це надважливо, тому що ворог атакує не тільки фізично, а й психологічно. Якщо ми не будемо психологічно стійкі, це нам буде дуже-дуже заважати. Продовж тренінгу студенти навіть розробили власну систему щодо розпізнавання фейків і пропаганди та способи протидії інформаційним атакам. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Сучасна система відеонагляду, клас безпеки та оновлення укриттів. В такому напрямку працює один із крижопільських ліцеїв. Тут встановлено сучасні камери спостереження та тривожну кнопку для швидкого виклику поліції, охорони. Створено клас безпеки, де учні дізнаються про правила поведінки в надзвичайних ситуаціях. Крім того, в школі обладнали два укриття. У одному із ліцеїв Крижополя активно запроваджується система безпеки. На території школи та коридорах встановили сучасні відеокамери. Також у ліцеї є тривожна кнопка. У разі небезпеки поліція охорони вчасно приїде на виклик. Ціла система відеоспостереження, яка включає цифрові камери, внутрішні і зовнішні. Зовнішні цифрові камери оснащені інфрачервоними світодіодними ліхтариками, які дозволяють бачити не тільки добре вдень, а дуже добре видно вночі. Правда, зображення чорно-біле, але можна роздивитися найдрібнішу деталь. Також камери оснащені не тільки мікрофоном, а й динаміком. Тобто ми можемо чути, що відбувається. Аби школярі наочно вивчали правила безпеки у надзвичайних ситуаціях та практикувались в наданні до медичної допомоги, у ліцеї цього року відкрила клас безпеки. Обладнаний простір за всіма сучасними вимогами. Є й тривожна валіза, вогнегасник, інформаційні стенди про безпеку під час пожежі, повені та інших екстрених випадках. Це життєво необхідно, тому що ми зараз в таких реаліях знаходимося. Зараз іде війна, зараз іде багато таких викликів нам ставить суспільство, що діти повинні самостійно вміти здобувати знання, навички і мати хоча б якісь елементарні знання про те, що відбувається в світі. Щоб школа могла повноцінно навчатись в очному форматі, тут обладнали й два укриття. Одне з них розраховане лише для першокласників. Засновник запропонував нам саме тут облаштувати укриття, зробити ремонт і облаштувати укриття для першокласників, тому що дітки маленькі, незручно їм бігти в укриття, яке знаходиться під основним корпусом, і де знаходяться діти 2-11 класів. Тому ми практично за 2 неділі перед початком навчального року обладнали оце укриття. Також у ліцеї оновили класні кімнати. Є STEM-лабораторія, на базі якої працює гурток робототехніки, та клас лісництва. Там школярі поглиблено вивчають природу рідного краю. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Волонтерка Юлія Панкевич має подолати шлях Святого Якова та зібрати гроші на дрони для 59-ї бригади. Благодійний марафон у 250 кілометрів пішим ходом розпочала в пам'ять свого друга Олександра Смірнова. Він загинув 11 вересня під час виконання бойового завдання в Покровську та служив бригаді імені Якова Гандзюка. Маршрут Юлії пролягає від Вінниці до Кам'янець-Подільського. І з нами на зв'язку зараз Юлія Панкевич, волонтерка. Мої вітання вам, пані Юлю. Вітаємо вас. Розкажіть, хто поряд з вами іще? Зі мною моя попутниця Анна. Ми долаємо цей шлях поки що разом. Вона вирішила скласти мені компанію до бару, щоб мені не так сумно йшлося і не так сумно було підкорювати цей великий маршрут. Це завжди важливо, як ми переконуємося. Розкажіть, як ви обрали маршрут для цього походу і яке особливе значення для вас саме в цих місцях, де ви проходите?
Насправді не я обирала маршрут, маршрут обрав мене. Я цілком випадково дізналася про нього на просторах інтернету. І коли я його побачила, дуже зраділа, що є якийсь такий цікавий паломницький шлях в Україні. І зайшла подивитись, через які міста він проходить. І він проходить через моє рідне селище Браїлів, в якому ми зараз. І це була доля. Мені було стало дуже соромно, що я не знала про цей маршрут раніше. Але якщо таке проходить через моє селище і ділиться культурою мого регіону, я повинна це пройти, дізнатись і показати всім. Аню, розкажіть, як вас підтримують місцеві жителі, які зустрічаються вам на шляху? Дуже добре підтримують, всі привітні. От нещодавно ми були у музеї Володимира Заваштанського, прекрасний письменник, поет. Я в захваті. Всі діляться своєю культурою. Це просто прекрасно. Як виникла ідея, розкажіть, подолати саме цей маршрут? Ідея виникла в мене саме тоді, коли я його знайшла. Мені хотілося, щоб про нього дізналося більше людей, і це такий собі виклик для мене, тому що я і не турист, і не сильно я витривала, щоб це подолати. Та моя волонтерська прошивка головного мозку, вона одразу зрозуміла, що потрібно якимось способом привертати до цього увагу і збирати донати. Ця ідея виникла в серпні, і вона планувалася вже зараз виконатись, але коли приїхав на щиті мій близький друг, то я спочатку думала відмінити це все, бо воно вже не має якогось сенсу і немає такого настрою це робити. Але пам'ять про нього від його імені і в ім'я всіх захисників, які і захисниць, які віддали своє життя за Покровськ і за Україну, варто це зробити, варто продовжити те, що вони робили. Вони не мають змоги цього продовжувати, а ми маємо. Ми маємо підтримати тих, хто може це зробити зараз. Які місця вже вдалося за цей короткий час відвідати під час маршруту, і що на вашому шляху ще буде цікавого? Розкажеш, що сказати? Ми були спочатку в Вінниці, спочатку Юля приїхала автобусом з Бриєвого в Вінниці, щоб потім пішки піти в Браїлі. Потім ми разом дійшли до Гнівання. І от уже зараз в Браїлові, а наступною зупинкою у нас Жмеринка. На нашому шляху... Прошу, продовжуйте. На нашому шляху була і траса, і ліс, і чагарники, і річки, і поля. Прогорені поля, так. Але найцінніше, що ми вже за цих нещасних 3 дні зрозуміли, що найбільша цінність нашого регіону – це люди, з якими ми зустрічалися, і які ділилися своїми історіями з життя, які нас приймали в себе вдома, не знаючи, хто ми і звідки. І це дуже велика цінність для нас і взагалі для України мати таку можливість і мати таких класних людей. У нас люди з дуже величезними серцями і дуже шикарні. І ми не знаємо, кого ми зустрінемо далі, але це буде прекрасно. Дівчата, дуже коротко, як можна задонатити? Як можна вас підтримати? Ми збираємо на банку фонду Крилаті.ua, я його являю засновницею, тому так. В моєму інстаграмі ми взагалі показуємо, як ми проходимо цей шлях, тому що це дуже багато випробувань і за цим цікаво дивитися. І там ми збираємо донати, хочемо зібрати за 250 пройдених кілометрів 250 тисяч гривень мінімально. Дуже надіємося, що ми зможемо фінансово покрити багато, дуже багато дронів. Дякую вам, і я переконана, вам це вдасться. Отже, підтримайте дівчат на їхньому нелегкому шляху і підтримайте наші Збройні Сили України. З нами на зв'язку з Браїлова була Юлія Панкевич з подругою Анною. А ми продовжуємо наш випуск. Благодійний концерт, виручені кошти з якого спрямують на відкриття реабілітаційного центру для ветеранів російсько-української війни –
незабаром пройде у Вінниці. В одному із закладів міста 19 жовтня з концертною програмою виступатиме український гурт, що спеціалізується на виконанні репу. Вінничан запрошують на виступ та задонатити на добру справу. І з нами на зв'язку зараз Андрій Добровольський, засновник спілки «Код сили». Мої вітання вам, пане Андрію. Доброго дня вам. А скажіть, будь ласка, чи вперше проводите такі заходи, чи є вже досвід? Це наш другий захід, у нас вже був досвід. Ми робили на вінницьких хуторах для дітей наших загинувших воїнів захід, де вони мали можливість поплавати на катерах, поїсти шашлики, смаколики. Тобто концерт у нас такий, якби був. Ну, ми такого досвіду не маємо, тому хочемо зробити все, що зараз від нас залежить для наших військових, які повертаються з війни. Я є також військовий, ветеран війни. Наразі маю інвалідність, тому хочу бути ще корисним для нашого суспільства тут, а вже в, так сказати, в мирному лапках житті. І здається, вам це вдається. Який реабілітаційний центр плануєте відкрити і де? Реабілітаційний центр хочемо відкрити в межах Вінниці, який буде допомагати тим людям, які повернулися звідти. І я просто сам розумію, як їм важко, і я маю досвід, як це їм донести, допомогти, і щоб вони були в один біля одного підтримкою, один для одного. Можемо їм запропонувати роботу, хто потребує це, ми маємо на це можливість. Можемо їх навчати IT, програмування. В нас є також люди, які готові це все робити на безкоштовних, безкоштовно це все для них буде проводитися. А скажіть, хто там зможе відновлюватись і на яких умовах? Зможуть відновлюватись всі бажаючі, всі вплоть, ну, кому це потрібно, хто це захоче в першу чергу. Можуть також бути, ну, в будь-якій категорії, там немає ніяких таких критеріїв, щоб от, ну, всі, абсолютно всі, хто захоче пройти реабілітацію. Я розумію, що їм потрібна реабілітація також, як в першу чергу, психологічна, тому що люди, які повертаються з війни, не відкриваються тим людям, які не були на війні, а відкриваються тим людям, які розуміють, про що йде мова. А ми знаємо, про що йде мова, і можемо їм допомогти в такому, таких планах, тому що їм це дуже-дуже як потрібно. Андрію, чи дозволите особисте запитання? Так, звичайно. А що допомагає вам відновлюватися, і чи ось така активна діяльність – це якраз те, що потрібно? Активна діяльність – це те, що потрібно, і в першу чергу це сім'я. Підтримка близьких – це дуже важливо, які допомагають тобі крокувати, вчитися жити, так би мовити, заново. Знаєте, я був до війни в одному світі, попавши на війну, це для мене був другий світ, а коли я вернувся з війни, це для мене зовсім третій світ. І тому я так же само, як і ті хлопці, які повертаються, я вчуся жити тут, а в мене це виходить, і мені допомагають мої близькі, друзі і дружина. Дякую вам, вам всього найкращого, відновитися, і щоб ваша справа вдалася, ви допомогли ще багатьом нашим захисникам і ветеранам. З нами на зв'язку був Андрій Добровольський, засновник спілки «Код сили». Центральний парк Вінниці відтепер прикрашає пам'ятник Миколі Леонтовичу. Монумент видатному композитору привезли з Покровська на тимчасове зберігання. Пам'ятник релокували через наближення російських військ до міста. Леонтович народився та загинув на Вінниччині, тому сюди і перевезли статую. Скульптурна композиція, яку доставили з прифронтового міста, складається із кількох елементів – пам'ятника, каменю з інсталяцією та скла. Саме скло було пошкоджено внаслідок російських обстрілів біля Покровська. Пам'ятник Миколі Леонтовичу, евакуйований з міста Покровськ, який зараз є прифронтовим містом, містом, який активно піддається
обстрілам, які постійно обстрілюють і артилерією, і крилатими ракетами. За ініціативи міського голови і голови міської військової адміністрації міста Покровськ було вирішено евакуювати пам'ятник Леонтовичу саме у місто Вінницю. І логічним місцем встановлення і тимчасового перебування, ми на цьому наголошуємо і віримо в те, що після закінчення війни, після нашої перемоги, пам'ятник повернеться на своє законне місце і, можливо, у нас в парку з'явиться власний Леонтович. Це була вся інформація на сьогодні. Мені залишається вам побажати міцного здоров'я і витримки, а наші журналісти працюватимуть надалі, аби ви завжди були в курсі всіх подій. До зустрічі!